350 вівець, які знаходились у Лічівському порту і по згоді сторін були відвезені у Тульчин для утилізації, знайшли своє спасіння через волонтерів, які взяли їх під своє крило і піклувались про залишившихся в житті 222 вівці. Поки проводились аналізи, зоозахисники власними силами навіть здобували загін. Вони до останнього вірили, що з їх підопічними все буде добре. І ось, результати це підтвердили. Аналізи показали, що ніяких опасних інфекцій не виявлено і не було виявлено. Є 4 барашка, у них виявлен епідідіміт. Предполагається, що їм здадуть ще аналізи в незалежній лабораторії для підтвердження або опровержения даного діагнозу, але ніяких опасних болезней у цих овець виявлено не було. Але це був тільки початок шляху. Адже необхідно було сплатити митні збори, знайти новий будинок вівцям і перевезти їх до нових господарів. За допомогою депутатів фракції «Довіряй ділам», які не змогли залишитись у стороні і зібрали необхідні кошти. Будинок для овець теж знайшовся у Неробайському, в 16 кілометрів від Одеси, на базі кемпінгу «Сахалін», де вже будують ангар і планують відкрити екоферму. Тварини добре перенесли ще один переїзд і тепер обживаються в новому місці. Коли виник питання, когда они обратились к нам за помощью, мы не могли остаться в стороне, поэтому включились моментально. Ряд организационных моментов касательно прохождения процедур. Один из самых немаловажных вопросов – это была финансовая помощь по прохождению таможенной очистки, перевозки. Вот мы включились также, помогли профинансировать оборудование. Ну, скажем, приведение в порядок вот этого места содержания в кемпинге. Поэтому вот на данный момент уже, ну, скажем так, в общей сложности достаточно значительная сумма, это практически там около 100 тысяч гривен уже нами было потрачено, которые мы вот с депутатами Одесского городского совета мы собрали вместе среди неравнодушных людей. Зараз же тваринам потрібно пройти карантин 3 тижні. 21 день вони будуть знаходитись в обладнаних боксах. Всіх овець розділили з урахуванням їх стану здоров'я. Годують, поять і надають медичну допомогу. Але людей почнуть пускати тільки по закінченню відведеного терміну. На сьогоднішній день у них є гаряча вода, хорошие боксы. В боксах постоянная температура 15 градусов, вентиляция. Но на сегодняшний день им надо пройти карантин. И в дальнейшем мы их планируем перевести в более просторный ангар и выпасать на території. Це вже третій етап у цій історії, але волонтери називають його початком хеппі-енду. Після лікування і реабілітації деякі тварини залишаться на екофермі, а деяких відправлять до різних заповідників, де люди зможуть милуватися тваринами з дійсно непростим життєвим шляхом. Ну, а спільну роботу депутати і зоозахисники не мають наміру припиняти. У планах створити під Одесою ветеринарний центр, у якому будуть допомагати іншим закатованим та покинутим тваринам.